Відра ваші, вода наша. Саме під таким гаслом відбулася екологічна акція у парку «Серце міста». Представники Центральної районної адміністрації та небайдужі миколаївці спільними зусиллями організували полив дерев. Ідея акції виникла спонтанно. Спекотна погода та пожухле листя дерев спонукало містян до активних дій. Люди зібрались швидко, менше ніж за півдня. Просто захотілося допомогти вот природі пережити вот этот ужасніший отрезок жари, которая сейчас опустилась на город Николаево, как на южный город, в принципе. Посмотрел на деревья, которые под администрацией, мы их там поливаем с очередностью 3 раза в неделю, и посмотрел на другую сторону, как бы, ну, все как-то очень-то появилось как бы чувство такое, ну, о том, что мы как бы теряем красивый вид нашего парка. Валентина Вишнева дізналась про акцію через соціальні мережі. Ідея допомогти рідному парку жінці дуже сподобалась. Вона всіма силами підтримувала активістів та відстоювала акцію на теренах Фейсбуку. А я так горжусь этим, как будто я к этому имею отношение, что вот какой у нас здесь уголок такой прекрасный создали. Ну, коль такие трудности, не знаю, наверное, система полива здесь еще не доработана. Я считаю, это мелочи, и мы, как горожане, в ответ на заботу о нас, должны бы какую-то солидарность проявить. До поливу дерев долучились і діти. Маленькі миколаївці активно допомагали дорослим, переносячи воду у іграшкових відерцях. Ну, это помощь глобальная. Ну, сейчас как бы дождей нет, поэтому такое нужно проводить. Если продолжать дальше, то будут люди присоединяться, если звать дальше продолжать, то это будет все более масштабнее, масштабнее, все будет намного лучше. Всі дерев'я в итоге будуть спасені. Активісти задоволені результатами акції. Вони планують зробити полив традиційним та збиратися гуртом кожного тижня. Для того, щоб зробити справді добру справу, потрібно небагато: відро, вода, гарна компанія та бажання змінити світ на краще. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.